Транспортні обмеження в столиці на час локдауну спровокували восьмибальні затори, які скували основні магістралі міста. На всіх транспортних мостах виникли труднощі з трафіком. Під час руху на Південному мосту один з водіїв заграв на гітарі прямо за кермом. Заручники транспортного колапсу зняли музиканта на камеру і опублікували в соцмережі. У Києві такі затори, що можна і на гітарі грати, прокоментували вчинок водії.